Вітаю вас, читачі і читачки, на уроці зарубіжної літератури. Мене звуть Ярослава, і ми з вами далі досліджуємо роман Оскара Вальда «Портрет Доріана Грея». Минулого разу ми дізналися про естетичні погляди митця. Коротко оглянули сюжет його найвідомішого роману. Сьогодні ж я пропоную вам звернути увагу на такі аспекти. Систему персонажів у романі, образи головних героїв твору, світогляд і філософію персонажів. Сподіваюся, ви вже почали знайомство з текстом роману, тож нам буде легше розуміти одне одного. Цитати з твору подаються у перекладі Ростислава Доценка. Пригадайте, що таке система персонажів? Досліджуючи твір «Злочин і кара», ми з'ясували, що персонаж – це носій конструктивної ідеї автора в літературному творі, автономний і персоніфікований образ, який виявляє себе в основних або в епізодичних подіях. А система персонажів – це взаємини між персонажами, їхнє співвідношення одне з одним. Така система допомагає розкрити ідейний зміст твору. Пригадали теорію? Розгляньмо тепер її на прикладі головних персонажів роману Вальда. Як ви знаєте, головний герой твору – юнак надзвичайної вроди на ім'я Доріан Грей. Він прагне залишатися повік молодим, і його слова стають ніби закляттям. Цитата. О, якби тільки можна було навпаки. Якби це я міг лишатись повік молодим, а старішав портрет. За це я віддав би все. Так, все, геть чисто все на світі. Я віддав би за це навіть саму душу. Кінець цитати. Доріан стає носієм певної філософії. Якої? Він – типовий денді свого часу. Пригадайте, що ви знаєте про дендізм з уроків за твором Євгеній Онегін? І звернімося до літературознавчої енциклопедії. Дендізм – це соціокультурне явище 19 століття з конкретним кодексом поведінки. Його представники – денді – дотримувалися певних правил, серед яких нічому не дивуватися, або ж латинською мовою «nil admirari». Зберігати безпристрасність, але вражати несподіваністю. Дотримуватися мінімалізму і лаконізму в образі та поведінці. Дотримуватися принципу помітної непомітності. Якщо ви хочете дізнатися більше про дендизм, прочитайте біографію Джорджа Брамела, засновника напряму. Вона буде не менш цікавою за художній твір. І сам Оскар Вальд, і головний герой його роману є представниками дендизму. Вони прагнуть вишуканої простоти і посідають певне становище в суспільстві. Але треба замислитися, що робить Доріана, зрештою кожну та кожного з нас, таким, яким він є? Що викликає в ньому самозакоханість і прагнення до вічної молодості та необмеженої насолоди? Думаю, ви відразу згадали тих героїв, які захоплювалися юнаком, підкреслювали силу його вроди і намагалися вплинути на нього. Подивімося на лорда Генрі Уоттона. Він також денді, але його провідна філософія полягає в іншому. Проаналізуємо кілька епізодів, та я прошу вас критично поставитися до них. Чи є слова Генрі Уоттона істиною? На самому початку твору лорд Уоттон розмірковує біля портрета. Цитата. Але краса, справжня краса кінчається там, де починається одухотвореність. Інтелект уже сам собою щось диспропорційне. Він нівечить гармонію обличчя. Ту ж мить, як хтось береться думати, у нього або видовжується ніс, або розширюється чоло, або щось інше псує лице. Кінець цитати. І далі за текстом. Цитата. А коли до вас прийде старість, коли ваше обличчя змарніє і вкриється зморшками, коли думки зорють вам чоло борознами і пристрасть опече уста гидким вогнем, ви жахом це відчуєте. Тепер, куди б ви не пішли, ваш вигляд чарує всіх. Та хіба завжди так буде? Кінець цитати. Усі ці слова отрутою проникають у душу Доріана. І, як ви вже знаєте, скеровують його до фатального рішення. Який світ Уоттон показує Доріану? Так, це світ насолоди і краси, і філософська течія, у якій вони втілені,
гедонізм. Чи знайоме вам це поняття? Всю сукупність моральних вимог прибічники гедонізму зводять до однієї загальної цілі – одержання насолод та уникнення страждань. Причому ця ціль розглядається як основний рушійний первень у людині, закладений в ній природою. Таким чином, ми вже бачимо поєднання двох філософських течій, виражених у творі різними персонажами. Так формується система персонажів роману. Доповнює її естетизм. Коротко нагадаю, естетизм – це збірна назва мистецьких течій, які висувають на перше місце естетичні програми і естетичні особливості мистецтва. Естетизм обстоює незалежність літератури від позамистецьких чинників. І втіленням цього напряму у творі, як ви вже здогадалися, стає художник Безіл Голорд. Він стає оспівувачем мистецтва. Але, і це відрізняє його від Грея та Голорда, він не споглядає мистецтва, а створює його. Цитата. «Доріан для мене просто збудник у творчості. Ти, можливо, не побачиш у ньому нічого. Я бачу в ньому все. Адже ж якраз найбільше він присутній у моїх творах тоді, коли не його я зображую на полотні. Я ж казав тобі, його образ, мовби, відкриває переді мною нову манеру малювання. Його я находжу у вигинах певних ліній, у чарівності й ніжності певних кольорів. Оце й усе». Кінець цитати. Таким чином ми з вами бачимо одночасно і систему персонажів, і систему поглядів. А тепер прошу вас подумати, де в цій системі перебуває автор твору? Що ближче Вальду? Дендизм, гедонізм або естетизм? Прошу вас замислитися і, проаналізувавши життєвий та творчий шлях письменника, дійти власного висновку. Тепер звернімося до образу Сибілли Вейн. Вона – людина мистецтва. Майстерно вживається в ролі, приваблює Доріана своїм талантом проживати життя героїнь. Вона могла би стати Безілом у світі театру, але, закохуючись, більше не може грати чуже життя. І у той момент, коли Сибілла втрачає зв'язок із мистецтвом, вона перестає приваблювати Доріана. Та вона відіграє вагому роль у розкритті образу головного героя. Їхня історія кохання та реакція Доріана стають визначним елементом формування образу юнака у свідомості читачів. Так само і решта героїв. Вони важливі для розвитку сюжету, мають особливості характеру, але головне – віддзеркалюють риси Доріана. Джеймс Вейн дає нам змогу побачити страхи боягузтво героя. Алан Кембл – егоїстичність. Гетті Мертон – самозакоханість. Таким чином ми з вами бачимо сукупність персонажів, кожен із яких є носієм певної ідеї або риси, і кожен із них доповнює наше уявлення про Доріана Грея. Водночас Безіл Голорд і Генрі Уоттон стають носіями філософії естетизму та гедонізму відповідно. На цьому ми з вами завершуємо аналіз системи персонажів твору. Наступного разу ми з вами розглянемо трансформацію образу головного героя. Для більш плідної роботи не забувайте читати твір. Успіхів!